У столиці на лівому березі за одну ніч згоріли 6 автомобілів. Підпалили автівку «Шкода Октавія», що належала громадському активісту. У свою чергу через пожежу постраждали ще 5 автомобілів, які перебували близько до джерела загоряння. На думку власника «Шкода», йому могли мстити через його громадську позицію по нелегальному видобутку піску в селі Пухівка Київської області, так як чоловік неодноразово організовував акції проти незаконного бізнесу.